Вони працюють вже тиждень, навіть під проливним дощем. 200 волонтерів, рятувальники, експерти, слідчі, які щоденно дістають із безіменних могил десятки тіл жителів Ізюму та українських військових, вбитих російською армією. Між могил військовий капелан відспівує душі померлих. Ієрей Юрій Потикун каже, тут багато болю, і для кожної родини він свій. Жах Харкові, жах Маріуполя, жах Польщі. І біль за кожного вбитої людини, безвинно вбитої людини. Або людина боронця, яка захищає свою родину, свою батьківщину. Вона просто болить. Це сумна, велика трагедія, болю в серці. З могил було піднято 447 тіл. Більшість – це жінки. Шестеро – це були діти. Значить, 99% за результатами там безпосередньо там огляду, це мають ознаки насильницької смерті. Нами було встановлено, що мали місце катування, оскільки кінцівки були там зламані. У деяких трупів зав'язані були руки позаду. І на шиї були відповідні мотузки. Також нами було виявлено декілька тіл з ампутованими статевими органами, що також свідчить про відповідні катування, які були здійснені над цими людьми. Більше 30 тіл мають ознаки безпосередньо катувань. У присутності журналістів на місці захоронення очільник обласної поліції оглядає тіло і озвучує перший висновок. Кульове поранення в затилочну область. Виходне в лобній області. Є паспорт цієї в могилі цього чоловіка. Тобто дані будуть інфіковані. 100% це був розстріл, і ця людина була розстріляна. І таких випадків багато. На цьому місці спільною слідчо-прокурорською групою були виявлені трупи з мотузкою на шиї, з переломами кінцівок, з ампутацією геніталів чоловіків, а також з вогнепальними пораненнями. На цьому місці нами було знайдено тіла 21 військовослужбовця Збройних сил України. Можу сказати, що деякі трупи були зв'язаними руками і на тілі малися відповідні тілесні ушкодження. Тут же в лісі працює і мобільна лабораторія. Усіх невідомих похованих одразу беруть зразки ДНК. Тому що в одній могилі ми можемо знаходити одразу декілька тіл. За нашими даними, це може бути сім'я, або знаходимо просто рештки тіл, і ми маємо все ж таки ідентифікувати для того, щоб надати відповіді нашим близьким безпосередньо. І це, на жаль, не єдине місце масового поховання людей в Ізюмі. На околицях є ще щонайменше три подібних захоронення. Ми про деякі місця не кажемо і не будемо казати заздалегідь, тому що всі ці міста заміновані. Зараз ми, наприклад, декілька днів працюємо над розмінуванням одного лише місця масового захоронення. Воно настільки заміновано, що вже ми три дні не можемо його розмінувати. На це місце масового поховання прибули для спостереження і європейські дипломати. Відверто кажучи, не хотів би я зараз цього робити, ділитися цими емоціями, бо дуже боляче. Росія систематично вчиняла військові злочини практично від першого дня цієї агресії. Президент РФ та той уряд, який вони очолюють, вони чітко і зрозуміло заявили, що ці дії спрямовані на знищення української нації. З огляду на те, що ми побачили в місті Ізюм, то безумовно це свідчить про скоєння дуже жахливих військових злочинів. І безумовно необхідно забезпечити притягнення до відповідальності всіх винних, а також створення міжнародного трибуналу для належного розслідування всіх цих випадків. Вражені побаченим, представники європейських країн ще раз підкреслили, будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».